Та, привіт всім. Нам попалося завдання, тобто, чи ми навіть самі вибрали, та менторська платформа для чатику Київ.UX. Сьогодні ми розкажемо про весь шлях, який ми пройшли, починаючи від інтерв'ю стейкхолдерів і закінчуючи, що в нас вийшло на виході, і наші кроки, які ми надалі вважаємо, було би правильно зробити. Отже, перше, це ми провели інтерв'ю зі стейкхолдерами. Тут ми всіх пошарили імена. Час цього ми, тобто завдання, зрозуміли, що потрібно провалідувати потребу в менторшіпі, бо є ідея на базі ком'юніті Київ.UX, яке на даний момент є в Телеграмі і зараз недавно запустився сайт, та створити якийсь продукт, щоб зводити менторів і менті. І якраз ми мали провалідувати весь цей процес, дослідити болі менторів, та і фінальним завданням ми мали зробити щось, як було сказано, що можна потрогати руками і закинути в чат UX. Отже, покажемо весь шлях і що в нас в результаті вийшло. Під час інтерв'ю з стейкхолдерами нам закинули трьох конкурентів. Один з них це був, наскільки я пригадую, телеграм-чат та менторбот. Інші це відомі платформи ADP List і Hexagon. Також ми ще під час власних досліджень і спілкування з іншими менторами нарили інших і прямих, і непрямих конкурентів. Тобто, насправді, якщо брати там умовно про прямих конкурентів, то на українському ринку, можна сказати, їх взагалі немає. Ну і ми просто вивчали, як цю проблему вирішується глобально. Та. Тобто є там англомовні сайти, там на них є один-два якісь українці, але загалом ринок умовно в Україні вільний. І там що ми дослідили, що саме серед конкурентів, що дуже важливим є можливість відфільтрувати і сортувати цих всіх менторів по різних параметрах. Хоча наперед забіжу, саме цього ми в нашому продукті не реалізували, але про це розкажуть мої колеги, чому саме. Тепер, напевно, я передаю слово Ані, так? Якщо так, так, так. Все вірно. Наступним нашим кроком було те, що ми провели опитування в нашому телеграм-каналі від групи Київ.UX. Як це було? Тобто це було дві форми для ментора і менті. В результаті ми отримали 17 менторів. 17 анкет менторів та 17 анкет менті і 8 менторів. І, власне, на основі цих форм нам вдалося встановити це те, що більшість менті, вони прагнуть займатися, це 50 на 50, займатися як офлайн, так і онлайн з менторами. Ментори, в свою чергу, вони надають перевагу тільки онлайн-зустрічам. Цікаві моменти також були стосовно грошей, які готові платити. Менті – це в основному так до 500 гривень згодні за таку сесію віддавати, а ментори – тут досить такий широкий діапазон від 250 до 1500 гривень за годину. Так, і виходить, серед цих наших менторів ми відібрали тих, які вже мали досвід спілкування, тобто не ті, які тільки планують, а вже був реальний комерційний досвід. І ми провели інтерв'ю з п'ятьма менторами і п'ятьма менті.
І от зараз наступний, будь ласка, слайд. Виходить, ми всю весь наш здоровий скоп інформації розсортували на різні категорії, щоб в майбутньому нам це змогло виділити наші. Виділити наш основний функціонал в продукті, та? Там як реєстрація буде відбуватися, профіль ментора, прогрес, фідбек, тобто всі ці моменти. Також у нас є колоночка з цитатами. Мені особливо також цікаво було слухати, досить сподобалась цитата, яка один з менторів казав: ментор – це не людина, яка дає відповіді на питання, а та людина, яка допомагає знайти ці відповіді. Що, в принципі, таким може бути майбутнім якимось слоганом. Ось. Так, що нам дали ці інтерв'ю? Ми тут сегментували окремо менті, окремо менторів. З якими проблемами стикнулись менті? Це більшості сервісів, якими вони користувались, це не було якогось такого чіткого графіку доступності ментора. І це їх досить конф'юзило, і вони довго чекали відповіді. Ось. І також ще одна таким пейн-пойнтом був це фідбек. Менті в основному опираються на відгуки та рейтинг при підборі спеціаліста. Ось. І які проблеми в менторів були? Це була потреба оцінка знань менті і усвідомлення цілей. Тому що часто відбувалось так, що перша зустріч витрачався час впустую і, скажімо, виясняли оці моменти. А часто, коли менті сам формулює письмово свою ціль, в нього вже в голові все розкладається по полицям, стає чіткіше розуміння своєї цілі і чого він хоче досягти. І також це фідбек, щоб ментор мав можливість покращити свою навчальну практику. Тобто фідбек корисний як менті, так і менторам. Які від нас є побажання? Це залучати менті до реальних проєктів, практика для портфоліо якась, і побажання для менторів – це зробити такий чек-ліст з перевіркою компетенцій менті і передбачити варіант оплати на благодійність, тому що деякі ментори вони не хочуть брати гроші чи якусь називати суму, і для них цей варіант досить такий прийнятний. І майбутній такий функціонал, який бажано реалізувати, це можливість менторити не тільки одного менті, а цілу групу, і мати бібліотеку з матеріалами для самостійного вивчення і бажано для кожного рівня. Це такі наші побажання на майбутнє. Угу. Так, далі передаю слово Міші. Так, отже, подальшим нашим кроком після аналізу конкурентів та аналізу інформації, яку ми отримали із наших інтерв'ю, ми продумали флоу двох користувачів, тобто і ментора, і менті, і розробили такий сервіс-блупрінт, щоб побачити якісь тачпоінти, де саме вони пересікаються. І відповідно, коли ми визначили ці точки, з опрацьованих даних ми виділили моменти, які на кожному кроці, на кожній такій точці допоможуть нам зробити наш продукт зручним, корисним. І отже, після цього ми приступили до розробки MVP. Через технічні обмеження Вікса, там проблема була трохи з бронюванням, важко було це реалізувати. Ми обрали не Вікс, сайт Київ.UX саме розроблений на Віксі. Тому спершу ми думали, що ми будемо розробляти саме MVP там, щоб воно було все в одному місці. Ну, але змушені були обрати Тільду.
для самого MVP, а для бронювання ми використали такий сервіс, як Calendly. До речі, якщо я не помиляюсь, то в ADP List, чи, ну, в одному з конкурентів теж використовує цей самий сервіс, досить зручна штука. І отже, ми вирішили його також використати собі і перед розробили опитування, яке проходить, такий як скрінер знань, які заповнює кожен менті перед тим, як бронювати собі ментора, перед тим, як бронювати час. Отже, і чому саме так? Тому що, по-перше, як ми говорили, говорила Аня раніше, одною із проблем менторів є те, що менті приходить непідготовлений, не знає точно, скажімо, не може чітко сформулювати, що йому потрібно, а в такому випадку ментор заздалегідь отримує інформацію, по якій він може уже приблизно підготуватися до зустрічі, а також, окрім того, це, ну, скажімо, трохи економить час. Чому саме так? Тому що, ну, по факту, все, що треба від ментора, ну, можна сказати, це заповняти слоти в календарі. А далі йому на пошту буде приходити, після того, як його бронюють, йому на пошту буде приходити скрінер, і по якому йому потрібно буде готуватися, і вже дати час, на коли в нього буде зустріч. І, на жаль, ми не встигли запустити пілот, зібрати якісь дані через довгу комунікацію з менторами. Знову ж таки, час. Не всі мають можливість, скажімо, навіть, ну, не всі ментори заповнили навіть календарі. Там, здається, якщо не помиляюсь, то тільки 7 з 11 менторів заповнили свій графік на календарі. Із-за чого, ну, на жаль, якийсь пілотний пробний запуск. Ти 7 станом на сьогодні, а ще вчора ввечері було там 4. Чи... Так, вчора було ще 4, так. Отже, так, і нашими подальшими кроками, що ми вважаємо, що потрібно було б зробити, ну, перш за все, це поширити, так, результат нашої роботи в ком'юніті. Все-таки люди потрогали, попробували. Далі однозначно потрібно запускати рекламу, можливо, там Facebook, Telegram-канали тощо, тому що, ну, чим більше менторів, тим більше буде зацікавленість менті до платформи. Відповідно, також ми на даний час, коли ми розробляли MVP, ми обрали тільки, ну, скажімо так, як нас ком'юніті називається KVUX, ми вирішили працювати тільки в напрямку UX. А також однозначно потрібно буде, ми вважаємо, додати інші напрямки, такі як там product design, можливо, там графічний дизайн. Це також розширить, по-перше, і можливість менторства там інших, ну, вірніше, можливість додавання інших менторів, більше людей. Відповідно, знову ж таки, зацікавленість до продукту, думаю, буде рости. І також передбачити можливість сортування і фільтрації менторів. Зараз їх небагато, коли їх буде багато, то, відповідно, потрібно буде якось їх фільтрувати. Там по нас також в дослідженні є там критерії, по яких ми вважаємо, це потрібно було, вірніше, фільтрують менторів менті, шукають, це такі, як там, ну, напрям, потім вид послуги, яку надає ментор. Так що це також потрібно буде зробити. Також вирішити, як вимірювати якість менторшипа, рейтинг та відгуки. На жаль, цей функціонал ми також не розробили в нашому MVP, але в подальшому однозначно потрібно буде це питання вирішувати через те, що, ну, відгуки – це дуже важливий момент, як говорила Аня. І для менторів, і для менті. Менті по відгуках так шукають собі ментора по відгуку і рейтингу, а для ментора це важливий нюанс, який допомагає йому покращувати свою практику викладання. Тобто, ну, також це дуже важливий момент.
Ще в нас ми вважаємо, що одним із важливих нюансів це провалюдувати потребу в об'єднанні двох сайтів QVX та UX Mentors. Чому? Для того, щоб, ну, скажімо, зараз це вони знаходяться на різних сайтах і немає такої картини цілісного продукту. Можливо, також це якби лояльність чи як буде може бути більша, якщо це буде саме частина QX Community. Також продумати модель монетизації і розробити інтеграцію платіжної системи. Зараз на даний час платформа не збирається заробляти на цьому, проте, якщо ми говорили про на першій сесії із нашими стейкхолдерами, про те, що якщо ресурс стане популярнішим і потрібно буде витрачати більше часу на його підтримку, то тоді потрібно буде наймати якусь людину, яка буде займатися саме цим сайтом. Відповідно, потрібно буде брати десь гроші на це. Про модель монетизації ми також думали, мається на увазі, там є варіанти, там таке, що нам прийшло в голову, це чи комісія за сесію, наприклад, чи це може бути там покупка там, як не ліцензії, дозволу, ну, верніше, покупка там на місяць там плану. Підписка? Так, підписка, ось точно. Тобто якусь модель монетизації, так, треба буде перевіряти, що буде зручніше, вірніше, не зручніше, а там, ну, вигідніше і для платформи, і лояльніше, до якої лояльніше буде ставитись ментори. Угу. І на цьому все. Дякую вам.